Друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтеся на канал «Переможемо разом». Арсеній Яценюк, колишній прем'єр України, та цілий гурт поважних у світі людей, серед яких колишній посол США Джон Гербс, Френсіс Фукуяма, Марія Йованович, Майкл Мафола, посол США у Росії, Девід Крамер, Карлос Паскуалі, Андрес Аслунда та інші звернулися до керівництва всіх західних країн з порадою негайно конфіскувати всі закордонні активи Російської Федерації, передати їх Україні. Про це сьогодні пише британська Financial Times. Таких заблокованих російських активів на сьогодні 300 мільярдів доларів – це немало. 200 з них на території Європейського Союзу. Окремі країни, як, наприклад, Бельгія, вже передають Україні проценти з обслуговування російських активів, але саме тіло активів досі ніхто не чіпав. Схоже, деякі країни просто бояться остаточно рвати з Москвою, бо одна справа – виступати з засуджувальними заявами, а інша – забрати гроші. Втім, це сама та санкція, яка, на відміну від інших припарок, подає відразу і незворотньо. За оцінками Світового банку, відновлення економіки України після війни коштуватиме щонайменше 411 мільярдів доларів, тобто ці активи навіть не перекриють наші втрати. Але в будь-якому випадку конфіскація російських активів і передача їх Україні стала б великою, справедливою і майже святою справою. Крім того, це би підкреслило, що плішивий карлик-юзер і неудаха, з яким ніхто рахуватися не збирається. В той же час, поки одні колишні політики продовжують хоч щось робити для країни, інші йдуть проти. Лідерка партії «Батьківщина» Юлія Тимошенко разом з однопартійцем Григорієм Немирею намагаються переконати європейських депутатів не надавати Україні статус члена Європейського Союзу за прискореною процедурою. Для цього вони 4-5 вересня провели низку зустрічей із впливовими європейськими політиками під час політичної асамблеї Європейської народної партії ЄНП у Брюсселі, в якій взяла участь і делегація від партії «Батьківщина». Невже Юлія Володимирівна з Патрушевим поспілкувалася і затягує наш вступ в ЄС та передачу грошей РФ виглядає як так. Зокрема, Тимошенко, так і її політичний радник Немиря поспілкувалися з президентом ЄНП Манфредом Вебером, віце-президентом ЄНП Анджеєм Галицьким та екс-прем'єр-міністром Литви Андріусом Каулібісом. Про це обозрівателя стало відомо з власних поінформованих джерел. Під час цих зустрічей політики намагалися переконати європейських колег у тому, що Україна зараз нібито не готова отримати статус члена ЄС за прискореною процедурою. Головним аргументом Тимошенко і Немирі було те, що чинна українська влада не здатна провести необхідні для членства в ЄС реформи, а також використовує довіру європейців у власних корисливих інтересах. Зазначимо, що європейські політики недостатньо обізнані в усіх нюансах поточної політичної боротьби в Україні. У зв'язку з цим вони сприймають Тимошенко як лідерку парламентської фракції та очільницю однієї з партій Майдану, тому хоч до її слів ставляться з певним подивом, але вона має досить високий рівень довіри. Наразі складно точно оцінити, наскільки сильно така діяльність Юлії Тимошенко та її радника вплине на ставлення до України з боку учасників асамблеї. Також додамо, що, як відомо, парламентська фракція партії «Батьківщина» наразі перебуває на межі розколу. Низка депутатів, в першу чергу обраних за мажоритарною системою, не перебувають під контролем керівництва партії та готові вийти з її складу. В такому випадку фракція автоматично припинить своє існування. До зустрічі, друзі! Ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал «Переможемо разом».